Муніципальний архів інвентаризації. Зручні інновації чи повернення системи, яка діяла при БТІ? Чим загрожує і що дасть інвентаризаторам проєкт, який зараз готує Департамент адмінпослуг міськради? Які підводні каміння заховані в оприлюдненому регуляторному положенні? Розбиралися наші журналісти. Коли у 2013 році БТІ припинило дію, у сфері інвентаризаційних документів запанував хаос, кажуть у департаменті. Суб'єкти господарювання мали б подавати копії зроблених актів спочатку у Мін'юст з квітня поточного року у Департамент адмінпослуг. Проте це виконували одиниці. Тож документи є лише на руках кожного конкретного інвентаризатора. Створити загальний цифровий архів з вільним безкоштовним доступом – ось мета, яку вирішили втілити в Дніпровській міськраді. Зараз оприлюднене регулятивне положення. До його втілення – мінімум півроку. Этот проект будет направляться в Киев, там будет регистрироваться и уже дальше будет сессионно приниматься. Но это в следующем году. Кроме того, нам нужно еще этот программный продукт разработать. Та от частина інвентаризаторів місця собі не знаходить. У проєкті чимало сумнівних моментів. Документи не просто реєструватимуть, їх перевірятимуть і надаватимуть зауваження. Це не є підставою не присвоїти інвентарний номер, проте може затягти процес. Що в такій справі – катастрофа. Срок присвоєння інвентарного номера буде залежати від чиновників ЦНАПа. Питається повернутися та ж схема, щоб сроки розтягуються. А це до 2 робочих днів, у складних випадках – до 10. Люди побоюються, що складними стануть усі термінові справи. І як колись при БТІ за швидкість доведеться платити поза держказну. Ми – департамент, підприємство, яке не має права проводити інвентаризацію. Ми не збираємося інвентаризувати. І ніяким образом ми не контролюємо, не перевіряємо роботу, яку проводять суб'єкти господарства, які займаються інвентаризацією. Ми, як архівариуси, нам прислали. Мы в электронном виде, в бумажном виде распечатали, и они в бумажном виде присылают дополнительно. Мы это все сложили и заархивировали. Проте пункт у проекті все ж таки існує. Пан Андрій зазначає окремо, ці зауваження, по-перше, лише можливі, по-друге, не підстава для відмови у наданні номера. Однак частина інвентаризаторів вважає, будуть чіплятися до неточностей строків помилок, аби контролювати ринок, який після 2013 року став вільним. Пан Олександр впевнений, архів створювати треба, але загальнонаціональний та з механізмом, що зобов'яже і БТІ оцифрувати та передати туди документи, напрацьовані за роки незалежності. Єдине конструктивне рішення для всієї України, в тому числі Дніпропетровська, це створити єдиний електронний реєстр архівних матеріалів, в який ми, як інвентаризатори, будемо оцифровувати документи і вкладати в цей електронний реєстр. А участь у процесі будь-яких перевіряючих від міськради вважає недопустимою. Бо це ще й всупереч державній інструкції з інвентаризації. Та не всі працівники цієї сфери категорично проти запланованих змін. То ли я буду заново інвентаризувати і перевіряти дім в 300 квадратів, то ли я дам запрос, получу ці матеріали, і я просто внес змінення якісь, і розпечатав, або відксерив. Все, техпаспорт готов. День або неділя роботи. Усе залежить від того, як саме працюватиме анонсована система. Наразі в неї нема детального проєкту, кошторису чи інших подробиць. Все у розробці. Триває діалог з робочою групою інвентаризаторів. Ті, хто вбачає у регуляторному положенні загрози своїй діяльності, склали альтернативний проєкт рішення і направили його у міськраду. Алевтина Варова, Олександр Височин та Андрій Райський. Новини 9 каналу.